Олександр Ройбурд – це ім'я відоме майже всім одеситам. Художник, який одних шокує своєю творчістю, інших дивує неординарними рішеннями та мистецькими забаганками. В кінці грудня минулого року він виграв конкурс на посаду директора художнього музею і вже за 2 місяці повинен був офіційно приступити до обов'язків. Ось тільки члени комісії з питань культури Одеської облради вирішили інакше і не затвердили його кандидатуру. Головним недоліком Олександра Ройбурда вони вважають саме моральні якості та творчі амбіції митця, які не мають належати людині, котра повинна займати настільки пристойну посаду. Сам художник вважає такі звинувачення безпідставними. Я ніколи не скривав, що у мене були і еротичні мотиви, і я працював як з матеріалом з порнографією. Це не я не виготовлював порнографію, це абсолютно різні речі. Это использование этого как материала. Крім цього, художника звинувачують в тому, що він політизований, оскільки він вважається активним учасником Євромайдану. А його реакція на 2 травня 2014 року взагалі ганебна для діяча культури. Адже мистецтво – вищі політики, і вони не повинні змішуватися. Олександр Ройбурд з цим абсолютно не згоден і наполягає на своїй точці зору. Я вважав і вважаю, що 2 мая 2014 року в Одессе – это день победы над русским миром. Единственное, о чем я жалею, это о том, что вместо рядовых участников этого Куликова поля, вместо массовки, не погибли там организаторы, на чьих руках ответственность за пролитую кровь. Художник запевняє, що настільки він наполягає на своїй кандидатурі на посаду директора, скільки сам музей має в ньому потребу. Закладу наразі необхідний більш активний цілеспрямований керівник, який виправить катастрофічний стан приміщення і зможе для початку хоча б відремонтувати дах. Тим не менше, сьогодні музей в катастрофічному стані. Я чувствую себе силою його витащити з цього стану, щоб там не текла крыша и не стояло 20 ведер сейчас, а под ними полиэтилен. И работы стоимостью миллионы долларов отсыревают. Прямо вот сейчас. І ще один момент. Члени комісії вважають, що керувати музеєм повинна людина, у якої є навички управління і досвід. Художник же вважає, що краще його кандидатури не знайти і має намір боротися за цей пост. Ну, я відношусь якраз к тим художникам, у которых достаточно серйозний опыт і менеджменту, и кураторской работы, и организационной работы. Поэтому я намерен победить в этой схватке. Но пока что ход событий отбивает желание визионерства. У меня далеко идущие планы и мечты, и проекты. Но давайте об этом поговорим, когда все закончится. Головне, щоб до того моменту, коли сторони знайдуть компроміс, крісло, за яке йде боротьба, було де стояти. Адже з кожним днем стан художнього музею погіршується.